Внаслідок вибуху був пошкоджений будинок місцевої жительки Галини. Розповідає, під час прильоту в будинку були двоє дітей. В той момент ми їх забрали і несли в цю кімнатку спати. І от це воно шарахнуло. Це перший раз. Так, ми швидко на пол, одіялами їх накрили, а потім оттуда-сюди перебігли. Тут подушки, все одіяло, он теж тут вирвало вікно і цвіти, все, он валяється. Це катастрофа, катастрофа. Все, все покидало, сапоги, не знаю, як вони тут очутилися. Тут все вікно, це все валяється. Нету, тут за йолочку сіла. Ось це такі пошкодження всі. О. Тільки підділили, тільки всі окна вон зробили. Постраждав і будинок Тетяни. Жінка розповідає, після оголошення повітряної тривоги побігла забирати доньку з вулиці. Перший раз тривога сработала, я вибіжала, ну такий був глухий, якби взрив, і там було чорно все. Дітей ми позабирали швидко в хати. На другий раз, ну всі ж зіваки пособиралися, то вже був, я дитину за шкабаркою, то мене удар зустрів в коридорі. Ну, не вікон, не дверей, я почула, що все просто двихтить. Хата просто содрогнулася. Тетяна розповідає, внаслідок вибуху пошкоджено дах будинку, двері та вікна. Повністю нема будинку, хати нема. Оце єдині двері, які зберігалися, бо вони були відкриті. Оце всі вікна були, це вже чоловік трохи позакручував їх на болти, щоб хоч якось нам переночувати тут. Нам і йти нема куди. Це наша єдина хатина. Любов у момент влучання ракети була у літній кухні. Розповідає, хотіла їхати машиною за водою. Наша кухня, от. Вона і літня, і зимня, от там. І я збиралася ще машину вигнати. Як я не вигнала, це взагалі по воду їхати. І тільки я занесла ці баклажки в кухню, в воду, і тут як вухнула, і прямо як рядом. Ми запрятались з сином туди, в кімнатушку, в роздівалку. А потім, я не знаю, 5 чи 10 минут, я не знаю. Думаю, нікого во дворі нету. Тільки хотіла посмотреть, що там. І тут второй. І у мене там на кухні, і посипало сразу, і все. Жителям пошкоджених будинків комунальники на місцях роздають необхідні матеріали та допомагають прибирати уламки, розповідає Ігор Головатий, директор комунального підприємства «Пілот». Ми приїхали сюди, тому що внаслідок ворожого обстрілу знову ж таки постраждали, у тому числі і приватні оселі. Ми надаємо допомогу щодо закриття вікон ОСБ плитами та прозорою плівкою. Наразі інформація продовжує надходити, тому кількість вікон і кількість обсягів роботи чи допомоги, яка потрібна, досі уточнюється. Серед постраждалих двоє водіїв автомобілів, розповідає керівник аварійно-рятувальної служби Миколаївського товариства Червоного Хреста Аркадій Дебеган. Ми приїхали на місце після того, як пролунали в Миколаєві два потужних вибухи. Це відбулося прямо в місті, відбулося там, де в нас знаходиться достатньо значна кількість цивільних домівок. Наразі маємо значні пошкодження дахів, пошкодження вікон, маємо зруйновані, я бачу, наші трамвайні рейки і, ну, звісно, достатньо значна кількість людей дуже перелякана. Також ми бачимо, що постраждали водії двох автомобілів. Вони були звідти витягнуті і доставлені до лікарні швидкої медичної допомоги. Понад 10 приватних будинків пошкоджено. Роботи з ліквідування наслідків обстрілу тривають. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.